Для мене будівництво доріг в Україні є важливим пріоритетом. Я пообіцяв, що люди будуть їздити по гарним дорогам, але ви погодитесь з тим, що навіть відремонтувати свою власну квартиру потрібен час. Тільки після контролю якості можна підписати акт прийняття на баланс і завершення робіт і виплачення грошей. Ми просто реалізуємо стратегію розвитку і ремонту доріг 18-22 за стратегією метою, щоб за 5 років поєднати все обласні центри з собою європейськими якісними дорогами. Подальшому українці будуть бачити багато техніки на дорогах. Будуємо дороги і глибоко переконані в тому, що в цій сфері ми наведемо порядок.